Добрий ранок, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 29 березня 2022 року. Погоджено три гуманітарних коридори: Донецька область з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Люди зможуть виїхати на власному автотранспорті. Також зараз із Запоріжжя вирушило 34 автобуси для евакуації Маріупольців з міста Бердянськ. Ми розраховуємо, що до вечора вони дістануться до міста. Вчора нам вдалося вивезти з Бердянська 880 маріупольців. Попри відсутність погодження з боку окупантів гуманітарного коридору, ми вирішували питання їх проїзду в оперативному режимі. Дякую, велике дякую нашим водіям і співробітникам ДСНС за сміливість. Нагадую, що за адресою вулиця Мелітопольське шосе, 87Б у місті Бердянськ для Маріупольців працює безкоштовна дозаправка. Також у місті Бердянськ працюють гуманітарні штаби для допомоги маріупольцям: контакти гуманітарних штабів: 3,62, 76, 3, 52, 52, 097 551 59 17 050 439 75 29. Також для отримання необхідної допомоги маріупольці можуть звертатись за телефонами кол-центру у місті Запоріжжя 095 220 41 11, 067, 220 41 12 і 0800 503 508. Ще один коридор, який ми сьогодні сподіваємось реалізувати: Запорізька область з міста Мелітополь до міста Запоріжжя. Автобуси і гуманітарна допомога уже виїхали зранку із Запоріжжя. Час їх прибуття залежить від швидкості проходження блокпостів. Після доїзду до міста автобуси будуть збирати людей біля відділення ДСНС 10, вулиця Алексєєва, 12. З міста Енергодар до міста Запоріжжя в супроводі машини ДСНС о 10-й ранку відправляється колона людей на приватному транспорті. Місце формування колони навпроти міськради, вулиця Курчатова, 14. Також до міста Енергодар в супроводі ДСНС з міста Запоріжжя відправилась колона вантажівок з гуманітарною допомогою. На сьогодні це всі погоджені гуманітарні коридори. До вечора працюємо! Все буде Україна!